9 в Україні. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. ОБСЄ отримали письмове підтвердження від ватажків самопроголошених республік про відведення сил біля станиці Луганської. Напередодні лідери так званих ЛДНР направили спостерігачам відповідного листа. Найближчим часом спостережна місія проведе верифікацію розведення військових і представить остаточний висновок. Наразі сапери груп розмінування перевіряють дорогу і прилеглу місцевість. Раніше у штабі ООС заявляли, що відведення сил на цій ділянці не послаблює оборонних можливостей українських армійців. Дотримання сторонами умов ОБСЄ відстежуватимуть кілька днів. Рішення про розведення сил біля станиці Луганської тристороння контактна група ухвалила ще у вересні 2016 року. Четверо звільнених українців, що перебували у заручниках на окупованих територіях, уже вдома зі своїми родинами. Дмитро Великий та Максим Горяїнов повернулися на Дніпропетровщину. Яків Веремейчик – на Волинь. Едуард Міхеєв родом з Луганщини, тож поки що з двома доньками мешкає на Харківщині. Нагадаю, бранців звільнили минулої п'ятниці. Про це з представниками так званих ЛНР-ДНР домовився голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. Переговоры по поводу освобождения лиц как в Донецке, и в Луганске продолжаются. Также продолжаются переговоры по освобождению наших граждан, которые отбывают наказание в Российской Федерации. Наше желание установить мир и прекратить боевые действия. И это интересы граждан Украины. Напоминаю, что таких больше 80% это первое. Вопросами освобождения я занимаюсь тоже с 2014 года. И я организовывал освобождение и обмены уже на сегодняшний день 489 человек, граждан Украины, которые вернулись домой, вернулись в семьи и вернулись к родным. Лідери країн ЄС не змогли узгодити кандидатуру нового голови Єврокомісії. Через це очільник Європейської ради Дональд Туск перервав саміт у Брюсселі. Найвірогідніший кандидат, перший віцепрезидент Єврокомісії, лівоцентрист з Нідерландів Франц Тіммерманс, влаштовує не усіх. Проти виступили країни Східної Європи. Засідання Європейської ради відновиться після завершення двосторонніх переговорів Туска з представниками країн ЄС. Схоже на те, що це будуть непрості консультації, м'яко кажучи. Дуже важливо уникнути внутрішнього конфлікту між Радою та парламентом. Тому на перемовини знадобиться час. Сьогодні в Україні стартують військові навчання «Сібриз-2019». Напередодні до Одеси прибули військово-транспортні літаки країн-членів НАТО. Вони доправили особовий склад, техніку та спорядження для проведення вишколу. Крім того, прибули кілька бойових кораблів американських військово-морських сил. Загалом у цьогорічних тренуваннях візьмуть участь судна ВМС США, України, Болгарії, Румунії, Туреччини та Грузії. Семеро постраждалих у Кривому Розі. Там сильним поривом вітром перекинуло батут із малечою. П'ятеро дітей впали на землю. Їх накрило надувною конструкцією. Дітлахи дістали незначні забої. Серед потерпілих також дві жінки. Усіх доправили до місцевої лікарні. У Домбровському кар'єрі, що на Прикарпатті, активізувалися суви ґрунту. Берег почав обвалюватися після сильних дощів, що заливали регіон останні кілька тижнів. Чим це загрожує, дізнавалися мої колеги. Ще місяць тому тут можна було проїхати. Сьогодні замість берега – вирви. Сонечне, ґрунт, ну а як же, там поїхала була дорога теж. Торічного року було поїхала, але вони то вирівнули. Домбровський кар'єр почав працювати півстоліття тому. Тут відбували калійні добрива відкритим способом. Та в 2001-му виробництво призупинили. Через брак коштів перестали згодом відкачувати воду із гірничих порожнин. Кар'єр став наповнюватися дощовими і ґрунтовими водами. Швидко, по 2-3 мільйони кубометрів щорічно. На поверхні мінералізація порядка 25 грамів на літр. Це десь у півтора рази більше, як морська вода. Суви на Домбровському кар'єрі стаються майже після кожного рясного дощу. Зараз площа водойми більше 50 гектарів. Та експерти попереджають, якщо не проводити жодних заходів, вона буде тільки збільшуватися. Та невдовзі може досягти 100 гектарів. Та найбільша небезпека, кажуть фахівці, це те, що ропа з кар'єра почала вимиватися назовні. У нас є засолення по периметру криниць і ареал засолення по останніх даних 13-14 року був більше 1000 гектарів навколо хвостосховища і кар'єра. І ареал засолення підземних вод рухається в напрямку Добровлянського водозабору. Це основний водозабір міста, який постачає місто питної води.
Жителі довколишніх міст та сіл вже потерпають через засолення води. То така вода йде звичайно біла, так як кайніт або гіпс такий. Я не носила її, була у цей на аналіз. То там у скільки то разів перевищує, ну як, наприклад, щось город поліє, що білий. Нельзя було поливати ці, зразу вже уничтожаєш зелень. Вона настільки була солена, зробили скважину, ми ні разу не поливали. Лише торік Львівський інститут «Гірхімпром» на кошти міськради нарешті розробив проект реконструкції. Фахівці пропонують кар'єр перетворити на відпочинкову зону. Ми не згоджуємося з цим варіантом. Тут вони оптимістично так настроєні, що це буде курортна рекреаційна зона. Кар'єр не буде нікому загрожувати. Але солені води глибинних шарів кар'єру контактують із водоносним горизонтом. Водночас експерти кажуть, засолення криниць і водойм не зупиниться, тому пропонують як альтернативу запустити тут нове виробництво, відбирати з нижніх шарів концентровані розсоли і переробляти їх на технічну сіль та низку хімічних сполук для сільського господарства, які Україна сьогодні закуповує за кордоном. Залишилось тільки знайти інвестора. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Перед достроковими виборами до Верховної Ради вже змінили місце голосування майже 27 тисяч українців. Про це свідчать дані Державного реєстру виборців. Найбільше людей голосуватимуть у Києві. Тимчасово змінили місце голосування, зокрема, понад 600 жителів, що прописані в окупованому Криму. Також процедуру пройшли понад 10 тисяч осіб з Донецької та Луганської областей. Як відомо, ЦВК цього року спростила процес зміни місця голосування. Для цього достатньо лише заяви і паспорта. Пройти процедуру можна до 15 липня. Нагадаю, дочасні вибори відбудуться 21 липня. У народні депутати балотуються майже 6 тисяч кандидатів. Відновлення економіки, гідні зарплати та пенсії – це головні пункти програми партії «Опозиційна платформа за життя». У поліцилі переконані, для добробуту громадян необхідно відновити контроль за цінами на товари першої необхідності. Це дасть змогу припинити здорожчання решти товарів, заявив народний депутат і співголова партії Юрій Бойко під час візиту на Полтавщину. Візьмемо жорсткий контроль за цінами на товари першої необхідності, тому що коли їх відмінили, цей контроль, сразу они подскочили, и сразу сработал как спусковой крючок для всех цен в стране. Все цены повысились. Мы возьмем, сделаем контроль и будем жестко контролировать, чтобы не было бездумного повышения цен. В американському штаті Техас розбився легкомоторний літак. Загинуло 10 осіб, усі, хто перебував на облавку. Трагедія сталася під час злету. Повітряне судно раптово втратило контроль та врізалося в один з ангарів аеропорту. В приміщенні нікого не було. Чому літак вийшов з ладу, з'ясовують спеціалісти. Семеро осіб загинули, понад сотню поранені внаслідок розгону демонстрантів у столиці Судану – Хартумі. Вогонь по мирних жителях та правоохоронцях відкрили невідомі снайпери. На вулиці міста мітингарі вийшли з вимогою до військових сформувати цивільний уряд та передати йому владу. Нагадаю, 12 квітня внаслідок військового перевороту від влади усунули президента Судану Омара Аль-Башира. Зараз він у в'язниці. Функції уряду взяла на себе військова рада. Однак організатори акції протесту, спрямованих проти президента, не прийняли нову владу і закликали до подальшого опору. У Європі вже 8 людей загинуло від аномальної спеки. Найбільше жертв у Франції. Тут померли 4 людини. Ще по 2 смертей в Італії та Іспанії. Цими днями середній показник температури в Європі йде на рекорд – 45 градусів за Цельсієм. Як рятуються європейці – дивіться в нашому наступному сюжеті. Чи вище підіймаються позначки на термометрах у Берліні, то більше людей рятуються від спеки у водоймах та фонтанах. На міських пляжах цими вихідними ніде було яблуку впасти. Охолоджуються містяни також морозивом та прохолодною водою. Дуже спекотно у місті, тому ми добряче намастилися сонцезахисним кремом, одягли капелюхи та рятуємося від сонця, п'ючи воду. Їмо переважно фрукти, інша їжа в таку спеку для організму надважка. Гаряча хвиля накрила всю Західну Європу. Приміром, на півдні Франції через рекордну спеку скасували навчання. Влада ухвалила рішення закрити в регіоні майже 4 тисячі освітніх закладів.
Я та міністр охорони здоров'я закликаємо всіх бути якомога обережнішими. Ми вжили заходів, щоб захистити найвразливіші верстви населення. Але з огляду на високі температури, кожен має пильнувати і прислухатися до порад фахівців та до свого здорового глузду. Найліпша ситуація в Іспанії. У п'ятницю в деяких частинах країни зафіксували новий температурний рекорд для червня – 43 градуси. У Каталонії спалахнула одна з наймасштабніших за два десятиліття лісових пожеж. Вогонь охопив 60 гектарів землі в муніципалітеті Тарахона. Полум'я дісталося ферм, загинули вівці та коні. Поліція перекрила дороги та евакуювала із зони лиха близько 30 сімей. Від нищівної спеки Європа потерпає останній тиждень. За даними метеорологів, причина – циркуляція субтропічних повітряних мас над Атлантичним океаном та антициклон, який накрив регіон від Ісландії до Росії. Людей закликають без нагальної потреби не виходити на вулицю, особливо в період найактивнішого сонця, та пити більше води. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Польща збирається запровадити нову міграційну політику. В уряді занепокоєні відтоком поляків з країни та одночасно погіршенням демографічної ситуації. Якщо в майбутньому тенденція залишиться, урядовці мають намір вжити активних заходів із залучення мігрантів. Наразі обговорюють механізми їхнього відбору, зокрема кваліфікації, знання мови та інших чинників, які допоможуть інтегруватися у польське суспільство. Водночас нова політика виключає мультикультурність серед головних принципів – безпека держави та панівна роль польської культури. У Нью-Йорку відбулася наймасштабніша вулична акція представників ЛГБТ-спільноти World Pride. Учасники ходою рушили через Манхеттен, там від самого ранку посилили заходи безпеки, перекрили вулиці, зупинили рух машин та зосередили на місці кілька тисяч офіцерів. Загалом до участі в карнавалі долучилося понад 15 тисяч людей, серед них відомі політики та навіть кандидати в президенти США. Брязкіт списів та запеклі бої. На два дні містечко Тростянець на Сумщині поринуло в епоху середньовіччя. Сюди з'їхалися понад 500 реконструкторів з 4 країн. Докладніше далі в сюжеті. Фестивалю історичної реконструкції на Сумщині цьогоріч ювілейна десятка. Розпочинався він з кількох колективів, а нині розширився до міжнародного. Євгенія серед тих, хто не пропустив жодного. Приваблює атмосфера, приваблює друзі, бо в мене дуже багато тут друзів. Ну і взагалі тут дуже добре. Цього року до Тростянця з'їхалися понад 500 реконструкторів з України, Молдови, Чехії та Франції. Друзі, ви готові перший бой дійсно на ювілейна фестиваля «Стара фортеця»? Перший бій для лицарів збірного клубу «Таурус» завершився перемогою. Історичний середньовічний бій – це повноконтактне бойове мистецтво, тому травми бувають, але рівень травматизму не такий великий, тому що страждають обладунки, а потім вже люди. А в порівнянні з іншими бойовими видами спорту рівень травматизму нижчий. Вага обладунків на одному воїнові в середньому 35 кілограмів, розповідає майстер Євген. Він понад 10 років виготовляє спорядження для лицарів. Шлеми весили від 3 до 6 кілограм. В зависимості від вашої комплекції, в зависимості від шлема. Тобто шлеми були піхотні, були конні шлеми. Любой доспех, який би він самий там, його можна було пробити. Существували арбалети, які пробивали, також конним коп'єм пробивалось. Тобто для пробивки доспехів существували спеціальне оружие чекани. Утім, на фестивалі такої зброї не використовують, щоб уникнути травм. Нас об'єднує жагада історії, тобто показати себе, як це було. Плюс це дуже хорошо дає фізичну підготовку. Тим паче, це найбільш безпечний вид спорту, який тільки є в Україні. Оскільки, як бачите, всі броні і всі удари мінімальні. Тут люди з різних міст та країн, представники різних професій та віку. Я б сказала так, що це гарно, це дійсно гарно, це романтично. Але це, є таке англійське слово, хард. Це реально жесть. Романтичний хард у Тростянці за два фестивальні дні визначить переможців. Та найголовніше, кажуть учасники, це дасть їм змогу відчути себе частиною давньої епохи. Катерина Сривкова, Олеся Боровик, Олександр Бойко. Новини, телеканал Інтер.
В минуле, хоча й не таке далеке, повернувся і Ужгород. Сюди з сусідніх країн з'їхалася майже сотня власників ретроавтівок. Незважаючи на поважний вік, усім машинам від 70 років, вони в чудовому технічному стані. В одному з таких прокаталися й мої колеги. Ужгородом промчав парад ретрокарів. Автомобілі минулого століття прибули з Польщі, Словаччини та Чехії. Припаркувалися на набережній і за мить зібрали тисячі охочих прокататися. Мені дуже сподобалась машина. Класно. Хочеться, щоб мене хтось повозив на ній. Ось такі аубурни випускали американці на початку 90-х. Спеціально для голівудських акторів. Ця машина 1936 року випуску. Йозеф Свінчак приїхав на ній і Словаччини. Каже, авто в ідеальному стані. Тут є циліндр, 8 та 5-літровий двигун. Максимально машина розганяється до 160 км за годину. А такий вигляд має перший Форд з капотом та чотирма дверима. Їх випускали в Канаді у 30-х роках. Я придбав цю машину і тепер у мене є нове хобі. Знаєте, машина – це як дружина. Сподобалась одного разу і тепер на все життя. Хоча є одна відмінність – авто, якщо зламається, то його можна полагодити. А дружину – вже мусите з цим жити. Правду каже. А в цій автівці можна навіть жити. Розрахована на 6 місць, майже 6 метрів завдовжки та 2 завширшки. Це Крайслер. У нього двигун на 350 кінських сил та об'ємом 7,2 літри. Цієї машини 51 рік, але досі на ходу. На контрасті з таким велетнем ці фіати ніби іграшкові. Вона така маленька, викручу і поїду, все. Таких олдкарів до Ужгорода приїхало майже 9 десятків. Тут є Сітруен, на якому їздив Фантомас, та Ягуар, як з фільму «Маленький купальщик». Машини політиків – еліти. Незважаючи на поважний вік, всі авто в чудовому технічному стані. Запчастини власники шукають по всьому світу. Ось для цієї побєди Олександр Дідович двигун привіз аж з Америки. Нині, каже, нею можна здолати й 1000 кілометрів. Не віриться, однак ця машина – побєда з 52-го року. Руками турботливого господаря в 2015 році була повністю реставрована оригінальними запчастинами. Нині їде як новенька. Таке враження, що доїдемо до Львова. Доїдемо? Навіщо до Львова? Доїдемо до Луганська. З'їзд ретромашин такого масштабу в Ужгороді відбувся вперше. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Таким видався ранок понеділка. О 12-й буде наступний випуск новин. А я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.